Дані, отримані із заяв на субсидії та декларацій, вводять у спеціальну програму. В управлінні соціальної політики їх звірятимуть із даними податкової та інших служб. Одержимо інформацію з усіх комунальних служб і, відповідно, одержимо інформацію з фіскальної служби про доходи. І після цього, відповідно, будемо проводити нарахування субсидій. Я повинен сказати, що ми будемо готові, значить вже, скажімо, надати мешканцям міста повідомлення про призначення субсидії лише у другій половині червня, не швидше. Нараховувати субсидію будуть ще починаючи з квітня, але за умови, що до кінця цього місяця сім'я подасть документи. Субсидія буде нараховуватися починаючи із 1 квітня. Мешканці міста, які звернуться за призначенням субсидій у травні і червні місяці, субсидія буде нарахована починаючи з 1 квітня. Хто звернеться вже в липні, то субсидія буде нараховуватися з місяця звернення, тобто з 1 липня.